Середа, 6 грудня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, сьогодні відзначається День Збройних сил України. У Миколаєві святковий день розпочався з покладання квітів до меморіалу «Струни пам'яті» та вшанування полеглих на сході Героїв України. Далі докладніше розповість Валентина Гурова. Біля меморіалу «Струни пам'яті» від ранку зібрались миколаївські військовослужбовці, волонтери, рідні загиблих бійців, представники влади та пересічні містяни. За роки російсько-української війни Миколаївщина втратила 155 захисників. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Потім поклали квіти до меморіалу, де імена героїв викарбовані назавжди. Віддати шану героям прийшли і звичайні городяни. Для мене в даному випадку нема конкретної людини. Да? Для мене це образ, загальний образ наших захисників. Серед військовослужбовців Сергій – боєць 79-ї десантно-штурмової бригади, танкіст. З 2015 року і до цього часу бере участь в антитерористичній операції на сході України. Скажу просто, дай Бог сили тим матерям, ті, що хлопців поховали, даю їм, ну, як сказати, чистого неба над головою, ну, щоб берегли себе. І дякую їм за таких хлопців. Зі святом військовослужбовців привітали представники міської влади. Я хочу поздравити всіх військовослужбовців, які дають свій долг перед Родиною, які є настоящими патріотами, патріотами, як я говорив, не на словах, а на ділі, які захищають нашу Родину, захищають наш мир, наш покой. Благодаря їм Миколаїв на сьогоднішній день мирний город. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там збільшилась кількість ворожих обстрілів. Окупанти продовжують застосовувати заборонене мінськими домовленостями озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. 24 рази російські окупаційні війська порушували режим тиші минулої доби. Найбільшу активність ворога зафіксовано на Луганському напрямку. Окупанти з мінометів різних калібрів вели вогонь по оборонних укріпленнях наших захисників біля Луганського, Зайцевого і Новолуганського. З гранатометів і стрілецької зброї противник турбував захисників Кримського та Новотошківського. На Донецькому напрямку ворог декілька разів із мінометів та гранатометів обстріляв оборонців Водяного, а зі стрілецької зброї – підступи до Старогнатівки. У передмісті Авдіївки російські найманці порушували перемир'я з мінометів та гранатометів. Незаконні збройні формування ціленаправлено обстріляли мирне селище Врубівку. Українські військовослужбовці впевнені, ворог намагається залякати місцевих жителів. Обстріл почався вчора вечором около 22 часов, продовжувався в течение 15-18 минут. Оружие дальнобойное стреляло очень издалека. Ну, целенаправленно по населеному пункту, по мирным гражданам. Буду робити що? Уже стекла два відра винесла, та там позалізу, щоб руки не порізати. Тут трошки поприбираю, тут же, а куди йти? Я нікуди не йтиму. Вбиватиму, хай вбивайте. Загалом минулої доби внаслідок ворожих обстрілів жоден український військовослужбовець не постраждав. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про перший благодійний військовий бал. Головна мета – зібрати гроші, аби закупити реанімобіль для 30-ї бригади. Результати благодійного балу вже відомі і подробиці у сюжеті наших колег з військового телебачення. Три тижні під керівництвом професійних хореографів пари з волонтерів і учасників АТО тренувалися, аби станцювати вальс на першому благодійному військовому балі в Житомирі. Те, хто ставиться скептично до такої ідеї, але я вважаю, що тил, він також має бути, і в тилу не можна опускати руки. До цього я не вмів танцювати вальс, вже вмію, тому цікаво було навчатися, і ну, ти розумієш, що тобі в житті це... Ну, стане в нагоді. Володимир Лагута пройшов чи не всі гарячі точки сходу та зізнається, що танцювати спочатку боявся. Мені позвонили, говорять, Леся, танцювати будете? Я говорю, будем. Вова спрашиває, Вова, танцювати будем? Ні, не будем. Я говорю, ні, давай будем. Ну і якби согласились. Интересно, очень нравится, очень классная репетиция, все такие дружные, молодцы, как бы у нас, ну, коллектив очень классный подобрался.
Ідея провести такий захід з'явилася після благодійного балу в столиці. Його учасницею стала відома волонтерка Юлія Толмачова, яка разом з представниками громадської організації «Атошник» започаткувала благодійний бал в рідному Житомирі. Мы сделали акцент на бойцах, которые танцевали. Вы видели, это Саша Швецов без ноги, у Влада Кузнецова, у него нету кисти, Эдик тяжело раненый. Практически каждый боец прошел тяжелые ранения. Найскладніше, мабуть, було це організувати хлопців, щоб вони танцювали. От ви самі бачили, це справжні герої. Вони, як вони казали, Вітя, я готов в атаку ще раз ходити, але танцювати я не хочу. Так. Це всі, ну, це всі друзі, от, з кожним індивідуально спілкувався, кажу, це треба, це не то, що там от, комусь ще щось показати. Ми збираємо для своїх, для тих, хто там зараз. Головною метою балу було зібрати 2,5 тисячі євро на купівлю реанімобіля для 30-ї бригади. Під час благодійного аукціону вдалося виторгувати 60 тисяч гривень, та волонтери сподіваються, що решту коштів розберуть найближчим часом. Олександр Райковський, Олександр Візгін, військове телебачення. Похід за ялинкою до лісу обернувся на сімейне лихо. Повертаючись додому з деревцем, внаслідок ТТП у Миколаєві загинула жінка-пішохід. Сталося це в Корабельному районі Миколаєва. Автомобіль Hyundai Tucson збив жінку, яка переходила дорогу в невстановленому місці. Від отриманих травм вона одразу загинула. Сталося це на очах її племінників. Ми йшли з лісу, машина була ж заклавчена. Тетя Марина, покійна жінка, сказала, що успіємо перебігти. Ну, ми побігли, між нами було розстояння, отак, як між ним зараз. Ну, ми успіли, а вона ні. Хлопці розповіли, що машина їхала на великій швидкості. Він не міг їхати під 90, щоб пробити радіатор, бампер і розбити стекло. Він їхав десь 120-130. Він її ще метрів 25, а метрів 15 протягнув. Наразі призначено низку відповідних експертиз, за результатами яких буде прийнято подальше рішення. За вказаним фактом співробітниками слідчого управління ГУНП Миколаївської області розпочати кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років, позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І зранку в Миколаївській міській раді відбулось позачергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному лише два питання, які саме та через що була вимушена зроблена 45-хвилинна перерва, знає Євгенія Голубова. Почали засідання з перерозподілу видатків на 2017 рік управління освіти, а саме виконання першочергових заходів щодо підвищеної пожежної безпеки в навчальних закладах. В той же час фінансово затратними є такі заходи, як облаштування автоматичної пожежної сигналізації, обладнання дискавка захистом, обробка вогнегасним розчином дерев'яних конструкцій покрівель. Тому управлінням освіти прийнято рішення за підтримки міської влади здійснити перерозподіл видатків в межах нашого загального обсягу бюджетних призначень 557 тисяч 600 гривень. Рішення підтримало одноголосно. Друге питання – використання піротехнічних виробів у Миколаєві 19 грудня на День Святого Миколая. Шоу коштує понад 30 тисяч гривень. Традиційно в Миколаєві, День Святого Миколая, відбувається урочисте театралізоване відкриття головної міської ялинки. Святковий фейерверк стає яскравим доповненням для забезпечення святкового настрою та найкращим початком нового року. На новорічну ніч теж передбачен фейерверк. Теж 30 тисяч гривень. А що на 30 тисяч у нас буде? Це великий висотний фейерверк порядку 5-7 хвилин. Проте виконуючи обов'язки Миколаївського міського голови Тетяна Казакова та половина членів виконкому не підтримали проєкту рішення, обумовлюючи це тим, що кошти можна витратити на забезпечення закладів культури протипожежною безпекою. Вам звішують, от ви зараз стоїте перед громадою, вам звішують 30 на фейерверк 19-го числа, хоча у нас 31-го числа, і один проєкт по пожежі. Юрій Любаров запропонував свою чергу залишити і проєкт, і піротехнічне шоу, проте зекономити на інших заходах. Тож, аби розібратись з фінансами, члени виконкому взяли 45-хвилинну перерву. Після неї Юрій Любаров вніс зміни до проєкту рішення. Прийнято рішення відізвати наше прохання
про дозвіл на проведення піротехнічного шоу 19 грудня. І сьогодні ми, наше управління піде на бюджетну комісію з проханням перерозподілу гроші для того, щоб ми знайшли ці гроші. Ми вже їх знайшли по КАП-видаткам. І після перерозподілу ми зробимо у цьому році два проєкти для наших філій бібліотечних з дорослої мережі. Тож друге питання було знято з порядку денного одноголосно. Окрім цього, були розглянуті зміни щодо міського бюджету. Управління охорони здоров'я зменшено видатки на 7 мільйонів 705 тисяч 981 гривну. Справа в тому, що розпорядженням Кабінету міністрів від 15 листопада за номером 823 Миколаївської області виділено більше 31 мільйона медичної субвенції, з якої 8 мільйонів гривень планується передати місту Миколаєву для нашого управління здравоохорони. Також департаменту праці на 35 тисяч перерозподілять видатки на надання одноразової грошової допомоги. Охороні культури на 6 мільйонів зменшать видатки на реконструкцію міського палацу культури «Молодіжний» у зв'язку з відмовою підрядника виконати роботи до кінця року. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують профілактичну інформаційну роботу з безпеки життєдіяльності. Цього разу вони завітали на відкритий урок до студентів професійного ліцею, торгівлі та ресторанного сервісу. Під час навчальних годин розглядалась тема отруєнь різного походження та їх причини. Це такі як виробничі, лікарські, алкогольні, наркотичні, токсичні отруєння. І ця біда може торкнутися кожного. Фахівець служби порятунку розповів, як правильно надати першу домедичну допомогу людині, яка отруїлась. Показав, як професійно робити штучне дихання і непрямий масаж серця. Треба положити людину на лопатки і обов'язково освободити дихальні путі. Це робиться за прокидуванням голови. Як правило, можна положити, не можна, а навіть можна положити в район шиї ближче до лопаток, сюди валік. Цим туловищем і робите 30 нажатій. Після 30 нажатій йде 5-2 вдоха і ще 30 нажатій. Проведений урок у дуже цікавій формі. Дітям поки розповіли основні терміни, що таке отруєння, види отруєнь та як, саме головне, як допомогти людині у такій ситуації, види до першої допомоги. Учні закріпили свої знання на практиці, потренувались на манекені, як надавати першу домедичну допомогу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти на цей час. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.